Доброго дня, друзі! Це 10 хвилин про життя у Канаді. Володимир, у мене сьогодні дуже коротенький ролик. Розповім про народження дітей у Канаді, про пологи в Канаді. Дуже актуальне питання для багатьох українців, які зараз приїжджають по програмі КОЕД. Дехто вже в Канаді зробили дітей, дехто їде в Канаду вагітними, тому дуже переживають, як і що відбудеться, коли треба буде народжувати у Канаді. Є два моменти зі знаком плюс і один момент зі знаком мінус. Почну з моментів зі знаком плюс. Головна перевага народження дитини у Канаді – це те, що ваша дитина буде мати громадянство Канади з першого дня. Це діє тільки в США і в Канаді, громадянство по право народження, тобто родила дитину в Канаді, і дитинка буде відразу канадцем. А потенційно, коли ваша дитина виросте і буде вже доросла людина, а у вас на той час не буде ВНЖ в Канаді, то ваша дитина може зробити вам ВНЖ. Більш ніяких прав, ніяких переваг, те, що ви там легше можете отримати ВНЖ в Канаді, якщо народити дитину в Канаді, такого немає, на жаль. Лише ваша дитина буде мати канадське свідоцтво про народження, потім там канадський закордонний паспорт і так далі. Більше переваг для вас особисто від цього не буде. Ще один момент зі знаком плюс від народження дитини у Канаді – те, що досить непогані умови для народження дитини. По-перше, це безкоштовно, всі пологи покриваються стандартно медичним страхуванням, яке діє по всій Канаді, в різних провінціях воно своє, в Онтаріо це Ontario Health Insurance Program, там Британські Колумбії своє, але в кожній провінції роди безкоштовні, пологи безкоштовні. Тому не переживайте, вам не доведеться там платити тисячі доларів на те, щоб народити дитинку. Це все безкоштовно. І ще момент, всі наші друзі, всі наші знайомі, які народжували в Канаді, їм все дуже сподобалося. Ніхто не жалкував про те, що народжували в Канаді. Класні умови в госпіталях, класне відношення. Зазвичай проходить 3 дні і всіх виписують. Ну, якщо потрібно, там оперативне якесь втручання роблять, але лікарі досвідчені, жодних проблем немає. Коли ви приїдете до Канади, все, що треба зробити, це піти у найближчий госпіталь з питанням «допоможіть знайти мені сімейного лікаря». Тому що мені скоро народжувати, я хочу мати собі лікаря. В госпіталях знають, які сімейні лікарі мають вільні місця, які приймають нових пацієнтів. І вас направлять до сімейного лікаря. Або ще як варіант піти у walk-in clinic, це лікарня у шаговій доступності, і поговорити там, чи можливо вони там теж приймають нових пацієнтів, або може ще щось порадять. Ну, насправді, в ідеалі треба знайти собі сімейного лікаря, який буде спостерігати за вами і до моменту вашого народження дитини, і потім після вже народження дитини. І коли ми були ось недавно в госпіталі з моєю мамою, вони нам порадили, там, якщо вам треба сімейний лікар, просто спитайте у нас у госпіталі. Ми знаємо всіх місцевих сімейних лікарів, які приймають пацієнтів. Ми вам порадимо, куди звернутися. Тому ось такий вихід ситуації досить легкий. Тепер про негатив. Який негативний момент, про який я думав, що він позитивний, виявилось навпаки. Донедавна я думав, що виплати на дитину, child benefits, якщо дитина народжується у Канаді, платять з першого дня. На жаль, це не так. Якщо батьки не мають PR, тобто не мають ВНЖ у Канаді, то навіть якщо вони народили дитину у Канаді, вони не отримують виплати на дитину з першого дня. Треба чекати 18 місяців, щоб податися на child benefits. Ці виплати на дитинку. На жаль, ось такий срок, і вам доведеться почекати. То коли прийде 18 місяців, ви зможете... 18 місяців не від народження дитини, а 18 місяців від вашого переїзду до Канади. Ось тоді вже можете подаватися на child benefits.
Так що, ну, такий мінус, але, ну, його можна пережити. Ну, через півтора року ви подадетесь на child benefits, будете отримувати $500 приблизно на місяць на кожну дитину. І ця сума залежить від вашого доходу. Чим більше ви заробляєте, тим менше будуть вам платити виплати на дітей. Але, ну, спочатку вони так, ці гроші дуже виручають всіх приїжджих до Канади. Ось таке коротеньке відео. Сподіваюсь, вам було цікаво. Не страшно народжувати у Канаді, а досить приємно, якщо цей процес може бути приємним. А і в деякому моменті вигідний. І всіх людей, всіх мамочок, які майбутніх мамочок, які їдуть до Канади, не переживайте, все буде добре. На сьогодні в мене все. Пока-пока.